Всім привіт, автопригон, вітаю вас. Ось знаходимося на даний момент в місті Києві, аеропорту Жуляни. Пригнали чоловікові Passat B5 з доставочкою в Київ. Скажіть, будь ласка, свої враження. Доброї ночі. Перше, що хочу сказати, і єдине, мабуть. Хлопці, дівчата, ті ролики, які ви бачите в інтернеті, то все правда. Якщо є у вас бажання, то звертайтеся до хлопців. Як кажуть, задайте нормальну тональність, а вони по нотам все розкладуть. Удачі всім! Дякуємо, замовляйте!